Мене звати Ходаківський Ілія, я зайняв перше місце на Кубку України по фріфайту. Не минуло й місяця з останніх всеукраїнських змагань, як коростенські фріфайтери знову повернулись з медалями. Для 12-річного Іллі це дуже вагомий результат, адже займається він всього рік, а вже переміг на всеукраїнському турнірі. Дуже сподобалось, тому що ці змагання показали високий рівень підготовки. Туди приїхали кращі бійці України. Ілюсик! Ілюш, сиди. Колено, ну, и не рубись. Нарабатывай. Есть, есть, есть. Колено. Колено, да. Хорошо. Да. Мій супротивник був з міста Київ. Ти його переміг? Так, мені в цьому допомогла моя команда. Я до цих соревнувань дуже багато готувався. А цього спортсмена ви повинні пам'ятати. Зовсім недавно він став чемпіоном України з фріфайту. Олександр Суворов, учень школи-гімназії номер 2, який мріє стати поліцейським. На турнірі він також виступав і знову повернувся з призовим місцем. Був високий рівень проведення цих змагань. Вони проводилися у Києві. Дуже багато вражень було. Я став віце-чемпіоном. Посяг друге місце на цьому чемпіонаті. Фріфайт – це не просто спортивна секція. Хлопці діляться, що там вони розвиваються як фізично, так і духовно. Треба поважати дорослих і уступити місце старшим в автобусі, якщо потрібно. Наш тренер навчає нас дуже хорошим ділам, щоб ми не опозорились на вулиці, скажімо так. Тренер Юрій Євстафєв пишається вихованцями, а ми вітаємо клуб з черговим досягненням та бажаємо подальших перемог.